Події можливої агресії об'єднали всіх, і всі політичні сили, і всі громади, і кожен громадянин на сьогодні відчуває такий поштовх патріотизму, поштовх любові до своєї країни, до своєї землі. Вчора в більшості регіонів відбулись сесії позачергові, де було лише одне питання – виділення коштів для підрозділів територіальної оборони. На фоні надзвичайної, безпрецедентної міжнародної підтримки з боку всіх європейських і неєвропейських країн, я думаю, що ми можемо впевнено казати про вирішення конфлікту не завдяки агресії, не завдяки воєнного, а перш за все політико-дипломатичним шляхом.